з'явились обидва прокурори і підсудний. Адвокат Ольга Балашова цього разу була відсутня. Нагадаємо, що прокурор Юрій Богомолов заявив клопотання про продовження тримання під вартою Сергія Долженкова. Розповів про ризики, зокрема втечу за кордон, ймовірний тиск на свідків та скоєння правопорушень. Долженков може переховуватися від органів досудового розслідування та суду, що підтверджується відсутністю в нього міцних родинних зв'язків, відсутністю постійної роботи джерела доходу. Адвокат Ольга Балашова вимагала відпустити підзахисного під домашній арешт та перекваліфікувати одну зі статей обвинувачення на більш м'яку. Викладені обставини перечисли свідчать про відсутність дій та на даний час можуть лише свідчити про якісь заклики. І, кстати, в обвинувальному акті зазначена експертиза, на яку теж посилається прокурор, якою зазначено, що саме заклики. Суддя Сергій Чернієнко розглянув всі доводи. Над рішенням розмірковував майже два дні. Врешті-решт на пом'якшення статті суд не пристав. Долженкову таки закидають повалення державного ладу. Долженкову пред'явлено обвинувачення у тому, що протягом лютого-травня 2014 року він спільно з іншими особами створив зазначену вищу організацію «Одеська народна дружина», у тому числі для силового протистояння ідейним опонентам, представникам проєвропейських рухів і організацій, керував цією організацією та брав участь у її діяльності, тренуваннях її членів з метою отримання навичок поводження зі зброєю. Не погодився суддя і щодо відсутності ризиків, якщо відпустити Сергія Долженкова під домашній арешт. Застосовуючи до обвинуваченого Долженкова запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, суд врахував наявність ризику переховування обвинуваченого від суду, ризику вчинення ним інших кримінальних правопорушень, подібних до тих, в яких він обвинувачується, а також ризику незаконного впливу на свідків. Тож остаточною ухвалою суду стало тримання Сергія Долженкова під вартою ще на два місяці. Розгляд справи по суті суддя призначив на 12 квітня. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.